Христос рождається. У Різдві ми бачимо, як Бог входить в наше життя. Ми бачимо людську неміч, ми бачимо також велику надію і джерело радості. Сьогодні кожен з нас може комусь допомогти, зголошуючися бути донором продовження життя. Не знаємо, чи це буде, чи не буде, як воно може статися, але якщо ми стаємо донором органів, після нашого життя хтось може далі своїм життям радіти. Чи це моє серце, чи нирки, чи частини ока. Інші якісь органи можуть допомогти комусь іншому, коли вони вже мені не потрібні. Ця практика, яка стає можливою через великі осягнення медицини, є доброю практикою. Вона є виявом нашої великодушності. Нема чого її боятися. Давати життя – це божественно. Будьмо донорами. Даваймо життя.